Доброго ранку, 8.30, Нова Поділля, випуск новин, студії ведуча Світлана Поробок. Дорожньо-транспортна пригода сталася вночі у Хмельницькому. Тимчасово виконуючи обов'язки старшого інспектора патрульної поліції в області Роксолана Вавренюк розповідає, загиблих і травмованих немає, водій був з ознаками алкогольного сп'яніння. Крім нього, патрульні за ніч виявили у Хмельницькому ще трьох нетверезих за кермом. На службу 102 надійшло за ніч 58 викликів. Більшість з них, каже інспекторка, стосувалися порушення тиші, розпивання алкоголю в громадських місцях та сімейних сварок. Порушень правил дорожнього руху за ніч на території обслуговування відомства патрульні зафіксували 62 випадки. Це телефонні розмови за кермом, непристібнені ремені пасивної безпеки, перетин перехрест на червоний сигнал світлофора та недотримання вимог дорожніх знаків. Шестеро дітей, з них одна двійня, народилися за ніч в Хмельницькому перинатальному центрі, розповідає чергова акушерка приймального відділення Тетяна Плейзер. За її словами, це чотири хлопчики та дві дівчинки. Найбільша вага немовляти – 3 кілограми 850 грамів, найменше – 2 кілограми 280 грамів. Сергій Тимофійко представить Хмельниччину на всеукраїнському конкурсі «Учитель року 2020» у номінації «Історія». Він працює вчителем історії та географії в Січенецькій загальноосвітній школі 1-2 ступенів Дунаєвецької міської ради. Нагадаю, чоловік 13 лютого став переможцем обласного туру всеукраїнського конкурсу «Вчитель року». Його обрали кращим серед 22 вчителів області. Анастасія Збродова побувала в школі, де працює вчитель року області, та поспілкувалася з ним, його учнями та колегами. Її сюжет ми покажемо в наших наступних випусках новин. Кістяки трьох людей та залишки зброї, датовані 1250-1260 роками, знайшла археологічна експедиція Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника спільно зі студентами історичного факультету університету імені Івана Огієнка. Розкопки проводили на Кармелюковій горі біля села Привороття 2 Кам'янець-Подільського району. Провідний науковий співробітник заповідника, кандидат історичних наук Ігор Старенький розповів, дослідження проводили на вершині гори висотою понад 380 метрів, де знайшли лінзоподібне заглиблення, ключ від замка та наконечник стріли. У самій споруді, каже Ігор Старенький, і виявили кістяки двох дорослих та однієї дитини. В одного із кістяків було положення рук ось так, він тримав, тобто прикладені ось так до шиї руки, швидше за все свідчить про те, що людина зазнала поранення холодною зброєю шиї. В щавному скелеті було виявлено ромбічний наконечник стріли. Це як давньоруського часу може бути, так і принесений монголами. На одному із кістяків було знайдено амулет зуба бурого ведмедя з просверленим отвором. Ну, на сьогоднішній день нам здається таким дивним і диким, що бурі ведмеді, але, ну, як бачимо, у 13 столітті вони водилися також на наших теренах. 182 школярі з 17 команд області змагалися на відкритті першості Хмельницького обласного центру туризму і краєзнавства учнівської молоді зі спортивного орієнтування. З них 8 команд – вихованців гуртків Хмельницького обласного центру туризму і краєзнавства учнівської молоді. Директор центру Наталія Колесник розповіла, учасники змагалися в чотирьох вікових групах і долали середні дистанції. Наймолодші – 1000 метрів, де потрібно було пройти 6 контрольних пунктів. Тут переможцями стали Тимур Басистюк з Волочиська та Івана Акімова з Хмельницького обласного центру туризму і краєзнавства. Для 14-річних юнаків дистанція була 3100 метрів із 11 КП. Тут кращі результати показала команда «Норд» Хмельницького міського центру туризму, краєзнавства та екскурсій учнівської молоді. Дівчат цієї вікової групи бігли дистанцію 2200 метрів зі 7 контрольними пунктами. Тут перемогла Ірина Вух з Хмельницького обласного центру туризму і краєзнавства. Для 16-річних орієнтувальників юнаки долали 4100 метрів, 17 КП. Тут переміг Богдан Никитюк з Хмельницького міського центру туризму і краєзнавства. Серед дівчат, які бігли 3100 метрів з 11 КП, найкраще впоралася завданнями Наталія Петуча з Волочиська. Найскладніші завдання були в найстарших учасників. Серед них перемогли Олександр Мороз з Хмельницького туристського клубу «Штурм» та Анастасія Андрушко з Полонного. Наступні змагання зі спортивного орієнтування відбудуться 28 березня в Кам'янці-Подільському. Це буде перший етап Кубку області, додає Наталія Колесник. Наш випуск завершено. За кілька секунд в ефірі «Я Поділля» продовжиться твій ранок. Ми з вами зустрінемося о 13.30. До побачення.